Студію новини Андрій Паньків. Вітаю вас. Нагородження переможців літературного конкурсу «Найкраща книга Прикарпаття-2018» відбудеться сьогодні о 16:00 в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Розповідає співорганізатор заходу, голова обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран. Кожного року ми визначаємо кращі книжки Прикарпаття. Мета дуже проста, щоб стимулювати і звернути увагу до книжок, бо книжки сьогодні з одного боку ніби читаються, з другого боку читаються випадкові книжки, і можливо хоча б хоч одну людину, яка би скерувалася в правильному напрямку. Це перше. Друге, вибір цього року теж є широкий. Особливо було, можливо, найскладніше було в номінації поезії, бо номінації традиційні – проза, поезія, драматургія, якщо є, значить, спадщина, краєзнавча література, літературознавство. Тобто ці в цих номінаціях, і ми, власне, визначилося 10 переможців. Нацполіція та військова прокуратура Івано-Франківської області 12 лютого провели обшуки в Івано-Франківській митниці. Правоохоронці підозрюють керівництво митниці в зловживанні посадовими обов'язками. Про це вчора розповіла речниця Національної поліції області Тетяна Іванюк. Зверненням жителя Івано-Франківської області про вимагання у нього неправомірної вигоди суб'єктом господарської діяльності, це брокером, за безперешкодне вчинення послуг з митного оформлення транспортних засобів, ввезених ним на територію України. В ході розслідування зазначеного кримінального провадження було проведено ряд обшуків на території міста Івано-Франківська та області, в ході яких вилучено грошові кошти, документи, які свідчать про можливу причетність осіб до злочинної діяльності. Слідчим управлінням головного управління Національної поліції Івано-Франківської області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні. Вчора в Івано-Франківську свято проводять у національно-патріотичному дусі, відповідає організатор заходу Марія Солод. Хорист молодіжного хору «Істина» Лев Давибіда розповідає, що сьогодні виконують кілька колядок та патріотичні пісні. Колектив, каже, часто бере участь у патріотичних заходах не лише на Прикарпатті. Ми вважаємо, що таким способом, таким чином, колядуючи, варто людям нагадувати про їхню історію і про те, що незалежність України виборювалася в важких умовах і, власне, виборюється, на жаль, і сьогодні. Історик Ярослав Корольчук говорить, що вояки були релігійними людьми та завжди підтримували свята, в тому числі й коляду. Особливо період 44 по 46 рік, коли ще радянській владі не вдалося повністю опанувати населені пункти, а відділи УПА діяли величезними групами, то доволі часто повстанці заходили у село, виставляли охорону і спільно, в основному, із селянами відзначали різдвяні свята, часто колядували і так далі, розходилися потім святкувати до домівок, ділячись до різних домівок селянських. І одним з найпопулярніших це був, наприклад, Бог Предвічний, так, це Нова Радість, такі найбільш поширеніші, які в підпіллі найчастіше виконувалися, так. В принципі, вони і дійшли до сьогодення в нас, тобто це в основному давні колядки, які зберігаються по сьогодні. Організатор заходу Марія Солочук каже, що сьогодні виступлять молоді колективи та виконавці міста, які колядуватимуть і давні, і сучасні колядки. Цей рік оголошений роком ОУН. В нашій Івано-Франківській області обласною радою прийнято рішення, та й в інших областях, правда, не в багатьох. Хочеться, щоб в Україні такі свята визначні святкували скрізь. Це свято дасть нам можливість, а особливо молодому поколінню, пізнати наші українські народні традиції, збагатитись, почерпнути щось доброго. Ольга Клим, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Це поки все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. А надалі передаю ранкову естафету Юлії Март та Мар'яні Черч.